Перша комбінована ракетно-дронова атака по Севастополю і перша за час російсько-української війни уражена російська субмарина. В головному управлінні розвідки підтверджують, що прилетіло по сухому доку Севморзаводу у південній бухті Севастополя. Там обслуговували ледь не найсучасніший з російських дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону», а також великий десантний корабель «Мінськ». Дісталося човнам добряче з огляду на яскраве полум'я до ранку і потужні вибухи. Один зі свідків з переляку, схоже, склав новий гімн Чорноморського флоту. Єбать нахуй! Єбать нахуй! Єбать! Сука! Это пи***, Илюха. Окупаційна влада Севастополя нарахувала 10 крилатих ракет Storm Shadow і ще 3 безекіпажні човни. Стан уражених кораблів очікувано замовчують. Натомість кажуть про вибиті шибки, 2 загиблих і понад 20 поранених. Усі співробітники заводу, які ремонтували російські машини убивств. Гауляйтер Міхаїл Розважаєв, він же Колобок, повторив завчений текст про те, що кораблі відновлюють, збитки відшкодують і помстяться Україні. Севастополь нічим не напугаєш. Якщо і дійсно російські кораблі уразили ракетами Storm Shadow, це лише підкреслить унікальність операції, бо означатиме саме авіаційний удар. На це натякнув і командувач повітряних сил Петро Олещук. А поки окупантів штормить, і вони досі оговтуються від нічної бавовни у Севастополі, подякую пілотам Повітряних сил Збройних сил України за чудову бойову роботу. Далі буде. Не обійшлося і без непередбачуваних обставин. І не від російських окупантів, а від мільярдера з-за океаном. Моніторингові сервіси свідчать про нові збої в роботі Starlink під час української операції. Ба більше, зв'язок, який надає SpaceX, зник одномоментно в усьому світі, і саме в момент атаки по росіянам у Севастополі. Втім, окупантів це не оберегло, бо один з носіїв крилатих ракет «Калібр» точно не придатний до пусків, хоча московські голоси вкотре грозяться ударами помсти. Starlink біля Криму не працював через санкції, але якби Джо Байден дав добро, зв'язок увімкнули би. На технологічній конференції All In Summit в Лос-Анджелесі власник компанії SpaceX Ілон Маск дав чергову версію зриву минулорічної атаки на російський флот у Севастополі. За його словами, Starlink не працював в районі Криму через американські санкції проти Росії, тоді як він буцімто чекав особливого дозволу з Білого дому. Ми, безумовно, дуже підтримуємо український уряд. Але український уряд не керує американськими компаніями чи людьми. Маю сказати, що хоч є найбільшим фанатом президента Байдена, але якби я отримав президентську директиву, я б зробив це. Техномільярдер вкотре порівняв атаку на російський флот в окупованому Севастополі з підступним нальотом на американську базу Перл-Гарбор під час Другої світової війни. Також повторив свої перестороги щодо втягування його компанії в російсько-українську війну. Раніше телеканал CNN з посиланням на нову біографію Маска повідомив, що власник SpaceX особисто дав команду відключити мережу Starlink поблизу узбережжя Криму, щоб зірвати українську атаку проти російського флоту. Маск заявив, що система в цьому районі не була включена, і він відхилив запит України на її активацію.
Діяльність крупних корпорацій регулюватимуть, щоб не допустити загрози національній безпеці США. Таке припущення висловив колишній міністр закордонних справ України Володимир Огризко в етері Прайм Муждабаєв на телеканалі АТР. Дипломат зазначив, що нарешті Конгрес США зрозумів небезпеку концентрації влади в руках одного мільярдера, тому і скликає слухання щодо саботажу атаки на російський флот. Водночас Огризко зауважив на інших деталях, через які Ілон Маск вимушений бути обережнішим у своїх діях. Тепер з ним уклав контракт Пентагон на постачання певних послуг в інтересах України. І тут уже у Маска, хоч у нього ліві погляди, хоч у нього праві погляди, хоч у нього якісь завгодно інші погляди, для маневру місця немає. Він має виконувати те, під чим він підписався.